На Дніпропетровськ чекає вуличний карнавал людських сердець. Уже в 7-му Всеукраїнський фонд «Серце до серця» проводить благодійні акції. Щорічно Рада лікарів обирає проблематику і оголошує збір коштів. Торік вдалося закупити 140 інсулінових помп для дітей, хворих на цукровий діабет. У Дніпропетровську помпу отримала одна дитина. Продовжити справу волонтери вирішили і цьогоріч. Акція розпочнеться 16 квітня, завершиться 6 травня святом благодійності. Ми намагаємося збір коштів перетворити на таке свято благодійності. Влаштовується багато концертів, багато різноманітних заходів, фестивалі, ярмарки. В цьому році ми хочемо зробити такий карнавал, вуличний карнавал людських сердець. І якщо помпова терапія у нас піде більш широко і більше дітей буде на цій помповій терапії, ми будемо забезпечувати їм звичайну, нормальну, соціально адаптовану життя.